хотів вам щиро подякувати за ту роботу, знаєте, по європізації української юстиції, яку ви провели в цей складний період. Починаючи з електронної системи торгів арештованим майном і закінчуючи взагалі новою якісною системою видачі довідок оцієї всієї жахливої радянської бюрократії, яка повинна бути знищена. Усвідомлюю, що сьогодні не у кожному селі є інтернет. Я це все розумію. І сказати про те, що кожна бабця буде через інтернет отримувати довідку, трошки зарано. Але сказати про те, що вже сьогодні більшість громадян України мають доступ до електронної системи, це правда. Що більшість громадян України мають можливість не стояти в черзі, а отримати той чи інший документ, чи провести ту чи іншу юридичну дію, без особистого контакту з чиновником, без особистого перебування годинами в чергах і навіть без хабаря. Це вже можна сказати. Ця робота повинна бути продовжена. І я окремо хотів би в цій аудиторії звернутися до органів місцевого самоврядування. Ми розпочали процес децентралізації. Не на словах, а на ділі. Кожна реформа завжди піддається критиці на першому етапі. Чому? Тому що це щось же ж невідоме. Більше того, там же ж треба щось робити ще. Вона ж сама не відбувається, реформа, правда? Це ж треба ручками сісти, зробити, прочитати, пояснити. І просто по-іншому будувати свою роботу. Не так, як жили останніх два десятки років, а по-іншому. І в рамках цих реформ нам треба мати дуже якісний апарат. І так само неможливо на державну службу залучити фахових людей, якщо рівень оплати державних чиновників буде той, який є сьогодні. Ми самі себе дуримо. Не можна боротися з корупцією, якщо у тебе тотально корумпована державна служба через відсутність просто заробітної плати, яка хоча б покриває мінімальні життєві стандарти державного службовця. Він буде брати хабарі. І для того, щоб він не брав, я звертаюсь до міністерства. Скорочення державної служби повинно відбуватись. Повинно відбуватись підвищення ефективності державної служби. А все, що ви зекономите по фонду оплати праці, ми залишаємо вам. За рахунок цього підвищуйте заробітні платні. Запуститься економіка в країні, а я сподіваюся, що 2016 рік дасть можливість нам уже продемонструвати перші кроки економічного росту. Будемо збільшувати в тому числі і соціальні стандарти для людей, і в тому числі заробітну плату для державних чиновників. Підкреслюю, що основне – це повинна бути ефективність кадрового складу. У нас щорічно випускається 14 тисяч фахових юристів. Нема з кого вибрати хіба? Є. І тому ваші відкриті конкурси по призначенню начальників управління юстиції, починаючи з області і закінчуючи районами, закінчуючи їх заступниками, повинні пройти публічно, прозоро, і там повинна з'явитись нова якість української юстиції, яку ви представляєте.